Поезія страждань, лютий спокій омиває мікрофон. Лиш знай Бог ціну терзань, тільки пам'ять минула жар долонь. Every day, I know you'll come around to me eventually. That's the way just to realize what Суспільне новини на Українському радіо. До студії Аліна Білолівська. Вітаю. У випуску розкажу про таке. В Каліфорнії розпочалося змагання Marine Corps and Air Force Trials. У них беруть участь ветерани та ветеранки з усього світу. Долучилася й українська команда. Нове засідання Ради безпеки ООН через події на Близькому Сході. Про це повідомив в соцмережі екс-президент Франції Еммануель Макрон. Він додав, що в іранського режиму немає іншого вибору, окрім як спільно. Майже завершене, адже завтра в понеділок... Україна! Свята Бандера! Діти до Сеченого!
дуже корисно, пишно, гарно. Добре тільки. Це погляд у стіну. Авторецензія. На одну з Вище за нуль, а от... на дорозі, тобто продовжувати спостерігати за дорожньою ситуацією постійно. Бо мені здається, територіальної оборони. Ми працюємо там, де не дістане ворог. Моє мікрофон, лиш знай Бог ціну терза, тільки пам'яту минула жар долонь. Every day, I know you'll come around to me eventually. Ради безпеки ООН через події на Близькому Сході. Про це повідомив в соцмережі екс-президент Франції Еммануель Макрон. Він додав, що в іранського режиму немає іншого вибору, окрім як сумлінно USB driver.